Аналізуючи ті документи, аналізуючи дописи Стрілецьких, я прийшов до висновку, що стрілецька ідеологія базувалася на трьох китах: це самостійність держави, це соборність держави, і третє це опора на сили власного народу. З народом якось треба комунікувати, щоб народ був готовий, коли прийде час. Не було би без січових слідців у цієї найсвітлішої сторінки наших національно визвольних змагань початку двадцятого століття. Доброго дня, пане Микола, вітаю у славному місті Тернопіль. Дякую, що ви з нами повертаємося. Ми фактично на 100 років назад, серпінь го року. Перша війна, і тут у складі Австрогорської армії з'являється Легіон Українських Січових стрільців. І відразу запитання: наскільки ця річ була? Така виняткова, спорадична, з'явилися не звідки все ж таки можемо говорити про певні ідейні підґрунтя і про певні передумови, які витікали з процесів, принаймні кількох десятиліть перед тим, так без сумніву, ми будемо праві, якщо почнемо говорити з середини 19 століття, бо саме з того часу, що сів революції, 1848 49 років. Тоді починається відродження Галичини. Була створена головна руська рада, яка сказала, що синьо жовтий прапор це наш прапор, яка сказала, що українці в Галичині і українці в Дніпрянщині це один народ. Коли… Почалися зводити навіть наші імені до одного е, показника, бо раніше не знали про українців значна частина в селах в Галичині. Це Були себе русинами. так, тому що це наше споконвічне ім'я. Далі почали працювати місцеві інтелектуали, головним чином, просвіта, яка мала величезний вплив на тодішнє життя, яка своїми відділеннями, філіями дійшла до найдальших сіл. А далі були власне, приїжджі українці з Надніпрянщини, адже там їм забороняли займатися національно культурною працею. Нагадаю, що навіть мова українська була заборонена, не раз заборонялася. І відповідно, оті на Дніпрянці Михайло Драгоманов, Михайло Грушевський, перший пантелеймон Куліш от почали відповідну працю, і ця праця дала серйозні плоди. Було створено партії, і вже на кінець 19 століття Галичину почали називати пємонтом українського національного відродження. Але чи думало то учасне галацьке суспільство, суспільство галицьких українців в концептах самостійної України? Спочатку не думали, а згодом почали думати. Бо драгома Михайло Драгоману він все ж таки не був прихильником незалежності України. Певний час за ним ішов Іван Франко. а як на мене, то це найбільший інтелектуал за всі часи серед українців, але згодом і він зрозумів, що молодь, молодь, зокрема, в русько-українській радикальній партії там були табори старших і молодших. Молодші молодші вимагали, щоб у програму ввести те, що буде незалежна держава, і відповідно що. До того як буде створена незалежна держава, розуміли, що це певний час займе. Казали, що необхідно Галичину поділити на дві частини, так власне, як і було, бо та ж українська друга. І польська, так, так. Бо польська вона була штучна. І відповідно в цьому плані Франко з часом переходить на позиції самостійницькі, і вже на початок, навіть на кінець, 19-го, на початок 20-го століття, вже радикальна, демократична. Партії соціал-демократична вже вони мають у програмах і положення про майбутню незалежність. Так, що про незалежність йшлося, інша справа, яким чином це треба було досягнути, і тут також знайшовся вихід, тому що ще у 1891 році на Тернопільщині, в селі Купчинцях, в 1894 у Львові було створено товариство Сокіл, у 1900 році на Станіславщині, теперішній Івано-Франківщині було створено товариство Січ. Ці товариства були ну, доволі колоритними. Це згадки занурення в період українського козацтва, нашої героїчної доби. Це і певною мірою одяг з тих часів використовувалися. А вони ще, крім того, були і корисні в тому плані, що це і протипожежні товариства було, адже все дерев'яне. Ціно, солома, все горіло. і так і ці товариства набули досить такого серйозного серйозної популярності. А згодом, коли ці товариства стають тісними для тих, хто хотів більшого здобути, з'являється товариство пласт. Відповідно, воно було головним чином для гімназистів, для студентів університету, які вже ставлять питання про військовий вишкіл. Бо певний вишкіл, звичайно, був в Січах і Соколах, але він ну, трошки. руханкове більше, Так, таке. Так, більш руханкове, без сумніву. А згодом з'являється вже товариство Січові стрільці 1. Січові стрільці 2, Мазепинський курс, мілітарний і інші такі національно визнанські проекти, як би ми сьогодні сказали. І відповідно тут вже ставлять питання доволі радикально, що українці повинні готуватися. Кажуть, чи якщо читати спогади, Тих українських діячів взагалі того часу, що десь уже в 10-х роках, особливо після Балканської війни, 12-13 років, вже відчувалося в повітрі велика війна. Вже відчували, що щось буде. І в цей час суспільство українське передусім, звичайно, мова йде про ту ініціативну меншість, передусім про молодь. Молодь починає збиратися на різні форуми, Обговорюють, а як же ж повестися, якщо власне така війна буде, і приходять до висновку, що якщо війна почнеться, і якщо в двох таборах протилежних буде Російська імперія і Австро-Угорська імперія, то потрібно підтримати Австро-Угорську імперію, де українське життя ну вирує. Порівняно із Російською імперією, без сумніву, так в нас були певні проблеми. Ці проблеми були від поляків, які мали вплив на місцеву владу та й власне самі були тою владою. Але разом з тим ми жили в демократичній державі. Бо, од один такий ну власне вислів одного із царедворців, коли постало питання, пам'ятаємо про ті бої. І, і, і навіть справжні з пострілами за Львівський університет, щоб його українізувати, і коли побачила е, Відень побачив, що це доволі серйозно. Він сказав, що за 4 роки збудує український університет, державний український університет. І коли про це почули в Росії, зразу почали звідти махати пальцем. Як ви посміли, це може навіть призвести до війни. Бо Мазепинський дух пошириться. Мазепинський дух поширюється. Відповідно, в цьому плані і е, діяла молодь. І коли трапилась війна, власне, тоді почалося. Але звідки в Галичан такий сантимент до козаччини, до січей? Так бо фактично ми тут говоримо, що Галичина вона завжди була ну, на периферії оцього козацького світу, часом навіть на ворожій периферії до козацького світу. От звідки цей козацький сантимент взявся? І чому саме січові стрільці, так? Січ. Бо я би не сказав, що таке козацтво було далеке від Галичини. Дивіться, проблема полягала в тому, що переважна більшість українських земель були у складі Великого князівства Литовського. Але західну українську землю, Галичина, зокрема, була в складі Польщі. Там швидше почалося кріптосне право, там швидше почалися утиски, і саме звідти почали втікати туди на вільні. Поля на вільні степи. На дикі, та поле. Та на дикі поле, щоб там організовуватись. Ну, були так звані уходники. Уходники, як правило, були подніпрянці. Вони ходили ранньої весни в те деякі поле промислами займалися. Але на зиму вони вертались додому. А куди мали повернутися галичани? Додому шляху нема вже. Там вже чекали. Там уже чекали. Ти ж втік. Тому. І значний внесок, як на мене, Галичан установлення козацтва в цьому плані. А з іншого боку, а в чому мали черпати? Ну, в Галичині не хіба до Галицько-Волинської держави. No, це дуже, дуже, це вже дуже далеко. Історія. Вже про це забули. Відповідно, козацтво. І я нагадаю, що у 1709 році відбулося, відбулося повстання під проводом Мазепи, яке, на жаль, зазнало поразки. І Оті майбутні січові стрільці, про яких ви згадали, вони вирішили зв'язати два етапи О той останній спалах національно визвольних збройних змагань, і новітній, який мав статися. І вони це зробили. І це перша заслуга їх січових стрільців, які зуміли це зробити. А чому січові стрільці? Ну там взагалі ми, галичани, такі. Дуже часто займаємось всілякими церемоніями такими. Ну таке є, нікуди від того не дінемося. І там так само були між Іваном Боберським, Кирилом Трильовським постійно такі, бо той один січ ототожнював, інший ототожнював Сокіл. І, і навіть коли вже почали було сказано ну, другого. Серпня 1914 року було сказано, що будемо організовувати січові стрільці. А вже 6-го, коли Росія оголосила війну, Австро-Угорщину, то вже було звернено до людей: що йдіть добровольцями, бо будемо військові формування з таке створювати. Постало питання: як назвати там, по-моєму, два дні. Дискутували, як назвати, як, е, який однострій має бути, і тому подібне. Тобто над речами, які мали би вирішуватися в процесі. Ну але така, війна ця вступає, так ця церемоніальність така на на на, на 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 жаль була. І е, справа в тому, що стрільці зрозуміло, бо стрільці були і в Січі, і стрільці були в Соколі. Але питання січові. А чому там було що січові і сокійські стрільці? Ну казали трохи довго, не дуже добре. Ну, все ж таки переконали, що все ж таки січові стрільці. Бо аналогія була: січові стрільці 1 січові стрільці 2 про які ми вже вели мову. А до речі, якщо говорити про січові стрільці 1 січові стрільці два, то перше, це було більше студентів там, а друге було більше зробітників. І друге очолював Дашкевич. І доволі е, цікавий такий е, нюанс. Якщо Січові стрільці один, як і інші парамілітарні організації, як українські, так і неукраїнські, користувалися зброєю держави, тобто Австро-Угорською, то січові стрільці 2 сказали, що ми не можемо здобути незалежність з чужою зброєю. Ми маємо мати свою зброю. І купляли, купляли. ті, що багатші, купляли біднішим, щоб вони власне цією. Були на воювали. повному самозабезпеченні. Так. тому таким чином і постали українські січові стрільці. А ми можемо окреслити. Кількість оцих добровольців, так. Бо фактично, я наскільки я розумію, до січових слідців лише йшли добровольці. Так, винятково. Винятково, так Окреслити їхню кількість, їхню цифру, так? І чи всі вони врешті потрапили до лав легіону? Ну, тут знову ж таки мусимо згадувати і нюанси, попри все. Бо є цифра, вона відома 28 тисяч добровольців, які виявили бажання піти до цього легіону. Але в багатьох місцевостях було заборонено навіть агітувати. Здавалось би, йде захищати, ну якщо так брати, поверхово імперію, а йому не дають права. Інколи були випадки, що тих добровольців, які йшли по селах туди, десь далеко від Львова, їх заарештовували. Якщо вони все ж таки йшли, заарештовували їхні сім'ї. Не можна було навіть агітувати. Ну не всюди, але такі А це була були. політика відня. Загалом офіційно всі це була політика місцевих поля сумніву місцевих поляків. Поляки ж розумні люди, вони розуміли, що суне велика війна, і в цій війні можуть бути серйозні катаклізми. А вони що хотіли? А вони хотіли відновити свою державу. А ще що вони хотіли? А вони хотіли, щоб Галичина стала частиною цієї держави, і відповідно. Чим менша потуга буде українська, тим легше їм буде згодом цю державу здобути і втримати і українські землі у її складі. Тому, власне, січові стрільці йшли добровольцями. Інколи йшло по чотири, по троє з хати. йшли брати, як три брати, косаки йшли, низка інших власне відомих стрільців, ну, трохи не сім'ями йшли. Але Згодом Росія на мова йде про Галицьку битву настільки потужно наступала, що деякі повіти були просто відсічені від Львова, а згодом і від відстріля Так, блискавично. і не могли в житі добровольці пройти через ті заслони, образно кажучи, бо ясно, що роз'їзди козацькі, російські козацькі їзди були ну, та і лінія тому... фронту сумніву і лінія фронту, і хто б їх туди пустив. Відповідно, до кінця серпня ті січові стрільці, передусім Львівські із околиць, вони займалися на Кайзервальді у Львові, і вже наприкінці серпня, на початку вересня, вони змушені були так само виїхати зі Львова, бо наступала російська армія. Відповідно, вони приїхали до Стрія. В стрію зібралося ну, так, десь 8-10 тисяч добровольців, які зуміли там туди е, дібратися. І всі були переконані, що вони будуть у цьому легіоні. Але ще раніше, і про це знав і Михайло Галущинський, перший, ну тут як, як сказати, бо перший формальний чи, чи такий тимчасовий, верніше, був Рожанковський. Командир. так, так Але. Е, тоді поставили завдання перед січовими стрільцями, щоб піти на Почаїв і відвоювати Почаїв від московського війська. Люди, які, по суті, не вміли, не вміли тримати. Якщо ми почитаємо спогади, більшість не знали, як не тримати. Почає, ті. Бо, бо ми собі думаємо, ну то ж ті всі січові стрільці один, січові стрільці два. Та ні, бо тих, хто кого мобілізували, то ті пішли у стяги власне Австро-Угорські. А тут ті, хто залишився, хто мав якісь проблеми зі здоров'ям, кого просто не взяли. Тому в цьому плані Роженковський відмовився, сказав, що я на убій молодих хлопців не поведу. І за це його зняли. Відповідно, Михайло Галушинський знав про те, що візьмуть дві тисячі, дві тисячі, не більше. Це при тому, що збігаючи наперед, скажімо, для поляків створили два легіони по вісім куренів і ще мали вони артилерію і кінноту. Але ну, є дані, що оскільки значну частину витрат все ж таки польське суспільство брало на себе, то вони взяли. А оскільки українське суспільство було дуже бідне і не мало тих грошей, то навіть були проблеми на певних етапах з харчуванням цих добровольців не вистачало. То власне сталося так, як сталося. і коли вперше сказав Михайло Галущинський уже там у стрію, що Маємо відібрати дві тисячі, ну дві з половиною, тому що він ще пішов і випросив квоту на 500 осіб, тобто дві з половиною тисячі добровольців брали. Влада сказала, що брати інтелігентні одиниці, тобто ті, хто навчався в університетах, у гімназіях, хто завершив, тому подібне. А за якою метою все ж таки з тими, скажімо, людьми, які щось знають, вміють, розуміють, легше працювати. Я не думаю, щоб ноубій все ж таки взяти еліту, бо якби Польща то, то могли би ми й про це подумати. Австрія, думаю, що ні, вона все ж таки намагалася, ну по крайній раді, мірі людьми. хай показово, але все ж таки рівні умови створювати для всіх. Вона ж давала, умовно кажучи, на школи і українські, і польські. Інша справа, що полі, польські чиновники перерозподіляли на свій розсуд. Ну це вже таке. І коли почули добровольці, що не всіх беруть. Почалися протести. І казали, як же ж, ми пішли захищати Україну, і виявляється, ми не потрібні. Гуцули взагалі перед Галушинським ставали на коліна, цілували йому руки. Як же ж? Ну як, що ми дома скажемо? Та нас вже проважали цілим селом. І Вітовський, який вперше проявив себе як лідер. Стрілецький і інші, і Галущинський починають переконувати ту молодь, що повірте, Австрія не зацікавлена у цьому легіоні. Не зацікавлена. І якщо ми хочемо зберегти, то мусимо погодитися. Ну, Скрипучи душею, все ж таки змушені були погодитися. Тоді постає інша проблема проблема присяги. Сказали присягати. Цісарів? Як? А ми ж пішли в Україну? Україну. Так. Бо казали, куди йдеш? Іду Україну здобувати. Ну, а скільки там вас небагато, а якщо загинеш? А якщо загину, то на моїй могилі буде хрест, а на хресті буде писати Впав за волю України. Бо хотіли своїми могилами показати шлях до тої незалежності. І відповідно, як? І знову переконує Вітовський, і Галушинський, і інші, мусимо погодитися. Присягу прийняли на вірність цісареві. Ну, там є багато спогадів, як там гуманіли кожен собі, хтось молився, хтось Шевченка читав, ну але менше з тим, ніби формально воно було виконано. Ну і за різними даними того самого дня на після обіду чи на другий день було прийнято українську присягу на вірність українському народові. Але це була присяга внутрішнього Так, без сумніву. Ну отець Нережанківський приймав, що священник був якого пізніше уже поляки розставили так, так, повертаючись до створення легіону, що ми можемо сказати про його структуру і, врешті, про командування. І наскільки австрогорське командування військове було лояльне і до цих всіх речей, Тут, починаючи від уніформи, закінчуючи татулатурою і врешті українцями, старшинами, офіцерами? Ну загалом у нас взагалі ми неправильно говоримо, коли кажемо тільки легіон. І коли ще й пишемо слово Легіон з великої букви. Це неправильно. Неправильно, тому що у серпні 15 го травні, травні 16-го українська військова формація називалася Полком. Тобто, очевидно, було би, і я вже так, по крайній мірі намагаюся писати, Легіон Коса Полк. І з малої букви, звичайно, українські січові стрільці, там вже як хто. Бо в нас вже останнім часом так на німецький такий манер, що всі іменники практично Це з великої, великої букви. Я думаю, що все ж таки першу українське з великої, далі з малої. Відповідно, в цьому плані Легіон чи Полк, ну, перш за все, про легіон говоримо, він поділявся на курені. Спочатку було створено два з половиною курені. Курені ділилися на сотні, сотні ділилися на чети, не чоти, бо чоти були в українській повстанській, а саме чети, четар, не чотар. Відповідно, були й певні допоміжні, як будівельна сотня, піонірська форма сотня, та яка мости будувала і тому подібне. Ну і, і низку інших тих, які потрібні були для нормального функціонування. Це що стосується цього бойового. Аспекту, але разом з тим невдовзі стало зрозумілим, що потрібно поповнювати легіон, тому що стріці борються, гинуть, поранені. Відповідно, було створено запасний курінь чи запасна сотня, верніше, який війшов в історію як кіш українських січових стрільців за отим козацьким звичаєм, власне, згодом з коша виділився вишкіл, бо потрібно було навчати новобранців. а Постійно ж відбувався той процес, новобранці відходили, хтось там десь хворів, помирав, гинув, ну і тому подібне. Тому в цьому плані кіш і вишкіл були досить такими формаціями, Я би сказав, якщо ті бойові курені, ну це військові ті здобутки, то в коші особливо, та й вишколі певною мірою формувався дух стрілецтва, тому що вони були далі від бойових дій. Там були ті, хто ну певний час, якби реабілітацію проходив, кажучи, більше часу для культури, більше, освіти, так, так ідеї врешті. І власне, там вони створили пресовий фонд. Вони вирішили, що необхідно мати здавати гроші з своїх тих ленунгів зарплатні тої своєї, і таким чином мати якийсь вплив на думку. Відповідно, шляхи, журнал відомий на той час, він певний час був стрілецьким. Потім світ журнал так само. Був стрілецьким і за фінансуванням, і за тими людьми, які там працювали. Це стрілецтво, яке зналося на тих речах, і вміли писати. Ну верніше вміли писати не не просто писати, а вміли писати як журналісти і тому подібне. І в цьому плані вони починають ну достукуватися до суспільства. Вони пояснюють, а чому ж вони пішли на цю війну. А чому ж вони у, власне не своєю окремою формацією виступили, хоча вона була окрема, але в, в, складі. в складі так і це, без сумніву, була величезна заслуга, бо звідти виходили різні проекти, різні плани, і ви казали про однострої ставлення австро-угорських? Ну певною мірою це було самочинно відбувалося ніхто нікого нічого не просив. Я би хотів наголосити на тому, що український е, легіон українських чвих стрійців чи полк на певному етапі це була чисто структурна українська одиниця. Там панувала українська мова, і коли приходили чи, чи приїздили е, інструктори німецькі, то навіть застав, намагалися заставити їх вивчити українську мову. Так, там дуже і синьо-жовтий прапор. Так само був власне на, на всіх боях в інших якихось заходах культурно-просвітницьких. Він був січовими стрільцями. Важче було з одностроями, тому що на все потрібні кошти. Але січові стрійці наскільки хотіли відрізнятися від власне, австро-угорського війська, так. що вони самочинно переробляли і мундир, трошки перешивали там, ну, щоб трошки інакше. І навіть ці привізки до шаблі офіцерів, там синьо-жовті, ну, всюди, де можна було, навіть. Продумали, що на грудях верніше, на шапці спочатку була так звана розетка чи Чічка, які називали синьо жовта Але а що робити, як січовий стрілець скине шапку? Ну, таке буває. От, значить, має бути на грудях, теж має писати УСС, Україн... щоб знали, що це українські січові стрільці. Ну, Австро-угорське командування спокійно до цього ставилося. Тобто на... не перечило? Не ні, ні. ні. Відповідно, якихось особливих таких речей не було. Ну, а січові стрільці цим користували і власне намагалися показати саме національний бік свого формування. А як справа була з вишколом е, січових сільців? Наскільки довго він тривав, і наскільки добре він був для умов такої доволі швидкої він, війни? Він був хороший. Він був хороший, тому що як правило вишколом займалися німецькі старшини підстаршини. А німці, військо, самі розумієте, там все було на найвищому рівні. І було е, чимало випадків, е, коли брали? Ну, таких старшин січових стрільців, які показали себе добрими командирами, брали так само їх на вишкіл, і вже через якийсь час, там навчившись, вони навчали себе, тому що було кілька місць. Куди де власне відбувалися такі, якби ми сьогодні сказали, тренінги певною мірою, і це було би сумніву позитивне явище і зрозуміло, якщо вояк знає, що йому робити на полі бою, як виконувати команду, це, це як кажуть, ласка, Божа. А як було питання з озброєнням? З озброєнням було з самого початку дуже сумно, дуже сумно, тому що. Дали січовим стрільцям самого початку Вернлі, ну, карабіни системи Вернлі, які були зняті з озброєння ще в 1880-х роках. Мало того, їм дали Верндлі без пасків, без ременів. То, що міг, яку мотузку знаходив, щоб щоб в руках, бо дуже незручно в руках. Ну, так. Але було, хлопці були підприємливі. І були випадки, коли. Вони зустрічалися з представниками інших формацій, які мали модерні, особливо коли поронені йшли, і вони за певну плату міняли в них брали манліхер системи манліхера. Ну, якщо венди це однонабойовий, то манліхер п'ятинабоєвий. А що за кожним пострілом це перезаряджати? А що… Після п'яти, то це є різниця, так. І, і, і Без сумніву. Ну, єдине, що карабіни, як всякі карабіни, вони були дуже так, проти бруду. Якщо трошки бруду, то, то вже проблема. Ну, але іншого Виходу не було Так, не було тоді. І були випадки, коли і в польських легіонерів купляли манліхери. Ну і зрозуміло, на полі бою підбирали, що краще і тому подібне. Фактично, скільки часу тривав цей вишкіл? коли було коли відбулося перше бойове хрещення українських своїх стрільців перше бойове хрещення був бо вже з 10 вересня 1914 року почали виходити на фронт але почали виходити а безпосередньо зітхня Зіткнення, Зіткнення з стріляли ті в тих ті в тих це 25 вересня 1914 року коли дві чи ти сотні Оспа Семенюка зійшлися ну десь в районі Турки на шляху Туркасянки, і там вони зійшлися. Ну ніби вбитих не було на щастя з нашого боку, Але і та менше місяця трошки більше місяця від часу створення. Так, і там взагалі не йде мова про якісь е, Дуже, особливо. Це, так, особливо нічого там не сталося. Ви, до речі, питали про структуру, але треба звернути увагу, що з самого початку ну, якийсь такий кепський наказ був від Австро-Угорського. Ну, багато хто вважає, що це, сталося, це був своєрідний підступ поляків, коли всю стрілецьку формацію поділили на двадцятки по двадцять стрільців. Це вересень, кінець вересня, особливо жовтень, і пізніше там було. це були своєрідні, мали стати своєрідні диверсійні групи, яких мали закидати в тил до російських військ. Ну все мали робити, ясно там десь щось підривати, десь вбивати і тому подібне. Що диверсанти роблять? Койте там та це, ось, та це дуже погано. Вплинуло на, на той час легіон українських січових стрійців, особливо. Коли е, зима почалася, коли багато замерзали, а першою такою серйозною бойовою звитягою з швих-стрільців стала маківка, так е, в чому стратегічна цінність е, цієї битви, і як там проявили себе січові стрільці? Ну, справа в тому, що е, росіяни намагалися поминути південну австро армію і піти в Австро-Угорщину. Маківка була, тою, якби, образно кажучи, фортецею, природньою, природньою ну, власне, людською, я би сказав. Ну, так. То в цьому плані січові стрійці проявили себе як найкращим чином. І якщо читати спогади отої молоді, як вони. Зали, як вони погано про росіян, до речі, відгукувалися, тому що росіяни були дуже брехливі, піднімали руки, казали, що все, все ми здаємося. Як тільки ті відволікалися, вони зразу із ізненацька і нападали. Кажуть, то це має бути якась порядок. Військова так, честь, так. Та, військова честь, без сумніву, і е, певний відтинок фронту на маківці був 29 квітня, 2 травня. Власне, де січові стрільці героїчну ту маківку обороняти. Третього, їх відвели, щоб не трошки якби відпочили 3 травня, і туди е, запустили угорські підрозділи. І зразу ж, коли туди прийшли угорці, втратили знову значну частину маківки. І знову цих стрільців туди повертають, щоб вони, ну, власне, вже не повністю відкинули, але на підніжжі до маківки вони їх там зупинили. До речі, знову ж таки, такий цікавий факт: коли січові стрільці. Під час бою я читав один такий випадок, коли сказали угорські підрозділи, давайте ми будемо разом. І це на маківці було. Сказав наш старшина, ні, не потрібно. Ви собі йдіть окремо, а ми собі окремо. Кажуть, а що ти так сказав? Може би ви разом? Ні, каже, бо вони наші здобутки перепишуть на себе. Не потрібно нам, бо угорське військо, ну я так трохи no, no, скептично, скептично ставлюсь. Вони дуже добре, дуже добре воювали, особливо з жінками, дітьми, старими. Вішали їх Вішали, і це відбувалося, власне, коли січові стрійці були в Закарпатті. і Пригадуємо гашика, коли прив'язували і сіпали, щоб ті не нещасні українці, Ну і тому подібне. Тому в цьому плані я думаю, що січові стрійці звичайно вони виконували команди австро-угорської влади, але вони захищали по суті свою територію, бо ця територія була наша, як би там не казати. Ну, а якби все ж таки зуміли росіяни піти дійти до Угорщини? Ну, зрозуміло, що проблеми були би серйозні для союзників Німеччини, передусім і Австро-Угорщини. А як оцінити бойовий шлях зі сельців після Маківки? 15-17 ну, Після, після маківки, так, були серйозні такі, якщо скажімо, втрати <кхів> на маківці вбитими. Пораненими, полоненими це півтора сотні, трохи більше. То вже Семиківці це 375. Е, вже, Якщо ми будемо вести мову про Лисоню, це поза 700, Це вже бо Лисоня, коли відбувався Брусилівський прорив і хотіли захопити Бережани, і значною мірою завдяки січовим стрільцям на Лисоні все ж таки не дали бережани захопити. хоча, я вже сказав, втрати з боку українських січових світів були доволі серйозні. Потім Кунюхи, це вже Керенський, той атаки Керенський, Нічого вони не здобули. Купа людей загинули із одного і з іншого боку, але Керенський хотів проявити себе очевидно полководцем. Так і, і це була проблема. Там так само було дуже розбите. стрілецьке військо залишилося 444 стрільці і 9 старшин. Від цього. ясно, що мова не йде про що всі загинули. Хоча частина загинула, частина потрапила в полон, а в полоні дуже багато. Ну, тоді такі війни були, що в полон потрапляли дуже і дуже багато. Але знову ж таки кажуть: ніби з одного боку біда, ті, ж, хто потрапив у полон, а з іншого боку, завдяки їм було створено Київ. січові стрільці Київські. В лютому 17-го року Сусе переходить на велику. Україну так складують починають перехід. Починають перехід, так? Зокрема, на південь України, Херсонщина. Тут такі дві речі насправді: як ці шові стрільці описують ту велику Україну, яку вони вимріювали і за яку вони боролися, і це з одного боку, а з іншого боку, як місцеве населення ставилось до ну, своїх знач... воїнів? Якщо значним можна так Можливим таким джерелом цього, як місцеве населення, це є спогади Софії Тобілевич-вдови Карпенка Карого, Загалом січові стрільці спочатку певний час побутували тиждень чи, чи, чи два в теперішньому Дніпрі, у теперішньому місті Запоріжжі, а згодом вони головним чином були у теперішньому місті Кропивницький. Хоча. Роз'їздилися по всій неозорій Україні, щоб багато що побачити, і ми можемо побачити їхні світлини на могилі Тараса Шевченка, на могилі карпенка Карого, на Запорізькій Січі, на Хортиці. Всюди вони намагалися побачити набратися того духу. Перше враження січових стрільців шок. Шок. Як вже є. Вони ж прийшли, коли вже була своя держава. Вони. Січові стрільці відзначали, відзначали третій універсал в своїх формуваннях, відзначали проголошення Незалежності України, за що, власне, посадою поплатився Мирон Тарнавський. А вони приходять, а населення то абсолютно не хвилює. Абсолютно, переважно, більшість не хвилює. Січові стрільці перетворили е свої ешелони, вагони. Ну, по суті, на все було списано: слава Україні. Відповідно, все, що стосується, таких, що хай живе вільна Україна і тому подібне. Бережіть Україну. Тобто, щоб таким чином якось вплинути на місцеве населення. А згодом вони й самі починають намагатися щось робити. Як тільки вони з'являються в якомусь новому населеному пункті, вони зразу. Старалися шукати якийсь, отой ну як сказати, осередок українства чи то формального українства, умовно кажучи, ну я в даному випадку в позитивному плані, тобто якісь посадовці тодішньої спочатку спочатку, так, спочатку УНР, а згодом української держави. А чи це неформальний там просвітяни, політична та... партія, якась просвітяни? Вони мали купу різноманітної преси з собою, роздували ті преси. Були випадки, що по тижневі по двоє сиділи, пояснювали, як необхідно проводити культурно-просвітницьку роботу серед населення і тому подібне? Ну а крім того, влада ж так само намагалася якимось чином впливати на поведінку січових стрільців, щоб вони виконували те, що було необхідне для острогорської влади. Тобто вони. Мали там, наприклад, іти в села е, обезброювати, шукати зброю по селах, бо вже багато. Ну і врешті Україна мала здавати хліб, хліб, хліб Австрогорщині і, е, ну, і, і Німеччині. Ну і Німеччині ну до до цього, в принципі, я не, не зустрічав такого, щоб вони десь там до цього здолучали, але зброю вилучати то точно. І січові стрійці ну, по крайній мірі описано, коли приходили, намагалися домовитись, сказати, дайте нам щось трохи тої зброї, щоб ми вилучили. А там десь і пісні і тому подібне були випадки, до речі, коли січові стрійці удружувалися з місцевими надніплянськими дівчатами. Навіть є світлина. Коли січовий стрілець одружується із місцевою дівчиною, ну що може бути краще в єднанні двох частин одного народу як одруження, намагалися навіть писали всілякі скарги, які потрібні були. Місцеве ж населення як правило було неграмотне, українська мова якби не побутувала тривалий час, писали скарги, писали, вчили, як там йти в суд домагатися своїх якихось інтересів. Ну і тому подібне. І вже Софія Тобілевич, про яку я згадав, яка описує це все, ну, так, так само вона в такому захопленні каже: спочатку не могло повірити місцеве населення, та я, та вони. Беруть якісь продукти, за все платять, чемно себе поводять, допомагають, де тільки можна. каже невдовзі невдовзі населення туди почало підганяти. Ну а наголошу на тому, що січові стрійці мали досвід у цієї національно-культурницької діяльності. Цим самим вони займалися в Галичині. І На Волині так ну на Волині це особлива сторінка. Коли було поза 100 шкіл відкрито, і ну зокрема, Никефор Гірняк, сотник Никефор Гірняк, каже, що на січових стрільців припало десь 85 українських шкіл. Це були перші українські школи. Ніколи там шкіл українських не було. І відповідно ми вже до, до, до початку сьогоднішньої зустрічі говорили, що власне, може, завдяки тим школам, і українська повстанська армія зародилась саме на Волині. Бо що таке тоді було створити школу? Треба, перш за все було піти до німецької чи австро угорської влади, попросити дозволу, щоб цю школу відкрили. Якщо дозвіл отримав, треба було походити, пошукати приміщення, яке би підійшло для цієї школи. Організувати навчальний процес, переконати, віддати дітей до так, школи Так, батьків, переконати віддати. Навчальний процес організовували. А хто має вчити? А справа в тому, що коли російська армія відступала, вона з собою, як правило, інтелігенцію забирала, передусім вчителів забирала туди з собою. І січові стрійці самі починають вчити в цих школах. Ми можемо побачити у е, літературі про усе ну, зворушливі світлини, коли той самий Микола Саєвич іде за ручку, тримає цілу вервечку тих діточок, і він їх веде через кладку. Е, а тоді постало питання: а по чому вчити? Е, місцеві російські, у ті підручники, вони, в принципі не підходили з Ніколаєм і тому подібне, і майнувася царя. Відповідно. Е, Почали завозити з Галичини підручники так само, не дуже вони там, і мова була своєрідна відмінна, і та. так, і ну, власне контекст був для Воленян якби чужий, тому що вони в іншій системі координат відбували. То навіть, зокрема, Ростислав, Богдан Заклинський писали, писали підручники. Читаночка для чемних діточок, читаночка для волинських дітей, щоб діти по тому вчилися. До речі, і досить такий, як тепер ну, прийнято казати про ту таку толерантність, то толерантність е українських січових стрійців була ну, більш ніж. Там вчилися єврейські діти, німецькі діти, всі, хто хотів вчитися. Є листи єврейської дівчинки, яка описує, що коли була російська школа, то нас не хотіли вчити ну, єврейських дітей. А січові стрійці, що вони в нас вчать, нам дуже подобається, вони гарно поводяться і тому подібне. Тобто, це дійсно брало за душу. І зрозуміло, що подібне було і на великій Україні, але якщо говорити власне про шкільництво, то це шкільництво у 18-му році було досить так активне на. Поділлі. Там дійсно було ну, такого розмаху, як на Волині, не набрало, але порівняно з іншими регіонами, то все було доволі серйозно. Там уже Осип Назарук розробляв інструкції, як поводитись, тому подібне. Ну і цікавий такий факт, що коли відкривали е, національний університет, ну тоді університет, просто у Кам'янці-Подільському. То січових стрійців запросили туди на це відкриття, де першим ректором був словнозвісний Іван Огієнко і тому подібне. Розуміло, що на той час вже січові стрійці там можливо хтось. Я не маю відомостей, чи хтось був, чи не був, але сам факт запрошення багато про що говорить. Свічь, от і ми тут напевно, підходимо до такої. Напевно, нероторичного запитання, бо хотілося на нього відповідь почути. Чи не видається вам, що якщо ми говоримо про широкий загал, так, сприйняття в школах, в університетах, навіть тому подібне, що ми собі з січових слідців, уявляємо фактично виключно як збройну формацію, пов'язують з нами дві локації Маківка і Лисоня. так? І зовсім ми не знаємо про їхні культурницькі, можемо сказати, подвиги, так? І тут запитання: чи не видається вам, що Легіон Швих, чи Легіон, чи Полк, чи залом українські січові стрільці, були радше їхня збройна боротьба, це добре, але їхня заслуга полягає в іншому, так, у цій національно-культурній сфері. Ну, якщо ми візьмемо документи, якщо ми візьмемо архівні матеріали, ми не знайдемо такого, щоб там писало стрілецька ідеологія, базувалася на нема. такого. Але аналізуючи, це січові стрільці були темою моєї кандидатської диссертації колись. Аналізуючи ті документи, аналізуючи дописи стрілецьких, я прийшов до висновку, що стрілецька ідеологія базувалася на трьох китах: це самостійність держави. Це соборність держави, і третє це опора на сили власного народу. Відповідно, якщо брати третю складову з народом, якось треба комунікувати, щоб народ був готовий, коли прийде час. І що він став так, і Так само ми можемо вести мову про організацію українських націоналістів чи про УВО, коли вони так само казали, що треба, щоб народ горів. От тоді ще ці ідеї зароджуються в стрілецтві, тому вони все роблять від них залежне, щоб впливати на почування місцевого населення. Відповідно, у своєму середовищі ми вже говорили про структуру, говорили про кіш, вишкіл, зокрема в коші, було створено різноманітні гуртки. Ці гуртки були як для внутрішнього споживання, тобто, передусім, новобранців необхідно було вишколювати, пояснювати і тому подібне. Бо спочатку це були гімназисти, люди, які горіли тою любов'ю до України, А потім і пішли, вже пішли селяни, а, то, а мабуть, потім пішли різні, різні люди. До речі, хотів би наголосити, що перший, якщо взяти склад, це була молодь до 27 років 91 відсоток. Ну за підрахунками Оспана за рука. І в цьому плані вони намагалися. А, а як е, намагатися впливати на населення? Ми розуміємо, що навіть сьогодні, коли суспільство вже ген-ген ну, не таке, але інколи до того студента дуже тяжко достукатися. А як достукатися до простого солянина? Який має свій клопоти. з, висо, так, з високими якимись матеріями. Тому вирішили іншим шляхом йти. Були створені стрілецький хор, стрілецький оркестр під урудою Михайла Гайворонського, Лесика. Відповідно, були навіть театр української бесіди, ну колишньої руської, як називалося, відповідно почав розпадатися. І стрільці, якби скріпили той театр, і він вже був стрілецький. Їздили не лише по Галичині. З тим театром, а навіть на Буковині побував та й феномен стрілецьких пісень, які фактично створили весь героїчний епос 20 ХХ століття, та й досі так, вони так, актуальні без є. сумніву, без сумніву, там є звичайно, там до стрілецьких пісень найбільше спричинилися під Хорунжі Левко Лепкий, Михайло Гайваронський, Роман Купчинський, але є пісні яких важко визначити автора? Бо, по-моєму, там як січові стрільці докладали своїх зусиль, так і мені здається, що населення. Тоді ві вітер степовий. Ну, одна з найбільш таких відомих, правда, пісень. Нема автора. Автор такий народ, скажімо, але народилося десь в тому середовищі. Та, та, без сумнів, і в Безсутність, червона калина і тому подібне. І ви собі уявіть. Виходить, січовий стрілець у якомусь селі, а е, до Шевченківських, франкових, дат, інших діячів, інших подій української історії. Вони, перебуваючи десь в тому чи іншому населеному пункті, намагалися зловчати місцеве населення. От уявіть, виходить на сцену. Ну, який, не який, але однострій стрілецький, як могли, так і переробили. Бо це все січові стрільці робили за власні кошти з синьо-жовтим прапором. Українською мовою, співає пісні. По суті, там, зрозуміло, що це була молодь. Я вже на цьому загострював увагу. І кохання, це, це кохання. Але навіть там, навіть у тих любовних піснях, була та ідея незалежності, патріотизму і тому подібне. І таким чином намагалися впливати на місцеве населення. І це, це прекрасно вдавалося. Тому що. Вже, коли ми ну, переступимо, скажімо, в період з унер, то вже населення було не таке. Воно опинилося під Польщею, але воно вже було зовсім інакше. Воно вже по суті, було в, той час, так, і в той час було створено по суті, державу в державі. Ми мали свою економіку. Паралельна реальність так, абсолютно. Так, так. І, і, і значною мірою це січові стрійці. Більш того, а якби не було січових стрійців, я абсолютно переконаний, що не було би акту злуки, а акту злуки не було б тому, що не було би західноукраїнської народної республіки. Бо 31 жовтня Кость Левицький, Петрушевич Ці у віка. Вони би далі думали, вони би далі обмінювалися репліками, супліками і тому подібне. І чекали б. Найшовся Дмитро Вітовський і сказав: Ні, наша честь вимагає, щоб ми сьогодні взяли владу, навіть якби завтра могли втратити. І в цьому заслуга, дві основних заслуги, що з'єднали оті національно визвольні змагання 1709-1914, і друге що завдяки їм було створено е, Легіон Український січ, вибачте, було створено українську відновлену, я би сказав, українську державу. Хоча е, трагедія певною мірою січового стрілецтва полягала в тому, що в той вирішальний час вони не вплинули так, як належиться. А чому? А вони не вплинули так, як належиться, тому що коли вже звідти їх перебазували з Надіпрянської України, де ми їх залишили, образно кажучи. В їх поляки домоглися, щоб їх не повернули в Галичину. Їх інтернували, так? Ні. Їх, їх перекинули на Буковину. Ні, вони нормально, там підрозділ був розташований, але де Чернівці, а де. За тодішніми мірками де львів, а де Львів, і як добиратися, і власне вже 31 жовтня, коли за наказом Вітовського розсилали по провінціях відповідних посильних, які мали сказати відповідно призначеним людям, що ви з 31 на 1 листопада маєте взяти владу в українські руки. Таке ж саме прийшло ну, до Чернівців, приїхали до легіону. В той час святкували, здається, якби створення гуцульської сотні були поза чернівцями. А тоді, вже коли ну, дізналися про те, що відбувся, якби відбулося перебрання влади, ну щось були переконані січові стрійці, що у Львові все добре. Що там все обсаджено, а вони кажуть, то ми вже тут. Гали Ми тут маємо це зробити. Буковина. Бо ж коли було проголошено 18-19 жовтня про створення держави то з Буковиною, буковиною за Карпаттям і Галичиною, то, то вже ми беремо Буковину до себе. Водночас, згадуючи ці трагічні струнки українського державотворення, згадується ще одна формація. Схожа за назвою, і трішки інша за суттю, очевидно. Але Галицько-Буковинський курінь чи пізніше полці Швисльсів, Конувалиць і тому подібне. І тут виникають два запитання. Перше запитання в контексті нашої розмови: що це було з Швістльці? Чи були це ті так, колишні? так? А друге питання: оця фраза конувальця на Львів через Київ. Наскільки вона була ну, оптимальною для того часу? Бо ми вже говорили, що. Січові стрільці були в Буковині і вирішили Буковину порядкувати, робити українською. Натомість Львів, одні в Києві, другі на Буковині, і Львів лів покинутий фактично. Так, ну що стосується Галицько-Буковинського курення, так, без сумніву, що там були січові стрільці, але там було чимало військово полонених українців Австро-Угорської армії, і з Буковини, і з Галичини. І правдами й неправдами втікали з полону або їх відпускали, але, як правило, самі втікали в тому числі і січові стрівці. Звідти, до речі, було цікаво, коли втікали звідти, по-моєму з під Саратова і бібліотеку, яку мали українських тих з собою тащили так само свідчення своєрідне, такий нюанс, але мені здається доволі показовий ілюстративний так, показовий до та... сумніву. І, відповідно, прибувши до Києва, вони ну, намагалися десь якби, свою силу, знання, вміння, бажання долучити і почав формуватися цей Галицько-Буковинський курінь. Ну, там були всі нюанси власне Австро-Угорської армії. Ну, хтось не дуже хотів воювати, тому що це, ну, не були січові стрільці, там січових стрільців було мало. І коли е, конувалець бере владу у свої руки, він на провідні посади висуває колишніх українських січових стрільців. І, відповідно, зовсім по-іншому, як кажуть, інструмент заграв. Зовсім по іншому сталося. Ну, скажу, що. Були в охороні Михайла Грушевського. Цей полк був. Ну і крім того, коли ну найгірший напевно час був, коли росіяни наступали у 1917 році, 18 році та й грудень, січень зима маса така. Так, і коли оце повстання було на арсеналі, то власне те повстання, бо показували, що карателі прийшли та ні, ми захищали своє, це якраз. Прийшли зайди, які хотіли свій устрій залишити і далі, щоб так країну, як і сьогодні вони хочуть, але власне проявили себе з найкращого боку. Без сумніву, що січові стрільці, київські, як їх прийнято називати, і українські січові стрільці між собою комунікували, присилали делегації одні до одних. Ну і що стосується коновальця, важко сказати в тих. В тих часах, як, як було, як було зробити. краще зробити, так? Як, би, як би знаття. Як З одного знати, боку, де так, Київ є Київ і Київ є осердя, Київ є центр, Київ є своєрідною, значною притягальною силою. Ну, так само могли вони собі думати, що пізніше сталося, коли поляки і росіяни уклали ризький договір. Таке могло бути. Ну, по через Київ бачите, як воно виходило потім, уже коли Симон Петлюра, коли віддано було Галичиську, ну, так це. це було дуже трагічні часи. Без сумніву, що ми можемо, як кажуть, посипати голову попелом, але є надзвичайно гарна світла сторінка. Це Проголошення все ж таки західноукраїнської народної республіки на той час існувала Українська Народна Республіка і Акту 22 другого січня. Так. АК Злуки. Луки. І, і ще раз скажу, що не було би без січових слідців у цієї найсвітлішої сторінки наших національно визвольних змагань початку ХХ століття. Я думаю, що наша розмова може стати такою невеличкою цеглинкою, але цеглинкою у розумінні тих складних процесів сторічної давнини. в тім числі, дякую, пане Микола за розмову. Хай щастить дякую. і побільше вам таких. Передач, бо вони так само є тими цеглинками. Дякую. Пане Миколо, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Що ми не здатні самостійно щось зробити. Ми здатні все. Просто треба бажання і волю. А яка ключова подія, на вашу думку, змінила хід української історії? Ну, я захоплений все ж таки нашою княжою державою. І вважаю, що то був настільки потужний, настільки потужне підґрунтя, що ми, виявивши справжню волю, могли досить серйозним поступом іти так само, як і наші сусіди, не припиняючи своєї державності. Хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому, але про нього ми або мало знаємо, або взагалі не говоримо, що знаємо. Ну, мені здається, що дуже часто ми несправедливі до Богдана Хмельницького. Бо і Шевченко досить його так припечатав, та й не тільки. А ця людина була залізної волі. Це людина, яка ну, зробила. Все для того, щоб створити державу, кажуть, для чого він пішов, а що йому було робити. Йому потрібно було мати якогось патрона, що якби освятив ту державу, бо інакше би нас не визнали. І він намагався це зробити. Я абсолютно переконаний, якби Бог дав Богданові Хмельницькому ще з 10-15 років життя, все би було по-іншому. Богдан Хмельницький розумів головне, що птах з одним крилом не літає. Відповідно, він намагався поєднувати інтереси дуків, багачів, і отої голоти бідноти. І це давало результати. Всі наступники цього розуміти не хотіли. Продовжіть, будь ласка, фразу історія важлива тому що тому, що вона вчить як треба, і вчить в той самий час як не треба. За Володимиром Воноченком української історії неможливо читати без брону. От наскільки цей стереотип нації, жертви, він визначає нас в сучасності. І чи може визначати в майбутньому? На жаль, цей стереотип дуже такий. Важливий чомусь для нашого суспільства, але мені здається, що ми повинні змінюватися, і ми сьогодні змінюємося, і під тиском власне отої ініціативної меншості змінюється суспільство, змінюється влада. І ми, як візьмемо теперішнього президента, те, що він казав два роки тому, і те, що він каже зараз, це говорить, що все ж таки ми щось робимо і почали розуміти, що держава це цінність, яку ми маємо зберегти.